Що ви, браття мої, рідні сіли затужили? Що ви над екранчиками голови схилили, а? Чи то ви то ще не чули, що ворог на полі? Чи то ви позабували, яка наша доля, а? Що ви, сестри мої любі, сльозами облились? Чого не їсте нічого, нашу зажурили, а? А ну сіли, щоб поїли, обличчя омили. То що краса ваша, то і є, блядь, наша сила. О, не сидьте в інтернеті, хуйню не читайте. Якщо стало сумно, сядьте, пісню заспівайте. Давайте, давайте, дурака, блядь, не валяйте. А москалякам не пишіть, не відповідайте, блядь. От на що ви їм пишете? Що ви, блядь, благаєте? Раби будуть рабами, ви хуй переконаєте. Конечно, час воно піде і скине, блядь, режим. Який нахуй режим, бать, коли очко жемжимий, бать. А мене з секунди нас не лякає слово ворог. Який то нахуй ворог, то, блядь, під залупить ворог. Ворога ще стільки два у нас, це деза і тривога. А те, що відбувається, це статева хвороба шляхом, блядь, незахищених політичних стосунків. Ото й повилазили якісь там, блядь, рисунки. Росія – це як жирна, уйобічна сестра. Путін не хуйло, це її хвора пизда. Ну нічого, щас одужаємо. Ще хтось каже, армія. Слухай, армія там може була за часів монархії. Тоді з усіх сторон таке, що важко від'їбатися. І нашому Богданчику прийшлося домовлятися. А це, що у них зараз, це совєтський апарат, блять, яким керує старий КГБшник єбанат, блять. Ну хулі там бояться, чесно, я не розумію. А от Путіна, я, якщо чесно, дуже розумію. Ну уяви, бабок дохуя, скоро подихать. Ну, звісно, хочеться якусь тусовочку в'єбать. Ну а щоб не паритися, рішив відпразднувати гостя. Звісно, хай заходить, потанцює наостанок, але музика грає наша, так що без обід, якщо комусь переламає ноги, наші бани бід, якщо комусь підрозірують їбало, наші бля баси, якщо комусь прийдеться викликати цинкове таксі, якщо комусь там не сподобався підпалений коктейль, якщо когось не пропустили в арсенал або гостей. Гостини, і він дуже цим пишається. Гості як заходять, часто тут і залишається. Коротше, я не розумію, про що йде мова. І так очевидно, що за нами перемога. Треба тільки мати віру і молитися Богу. А як хтось іще не вірить, ну давайте разом тоді загибаємо пальці. Кріпосництво, кризис, геноцид, Майдан, Голодомор, коронавірус. Блять, скільки хуйні вже було, а зараз що, будемо плакати? Та ні, русський воєнний корабль.